Семеро жінок, які перебували у в'язниці, уклали контракт зі Збройними силами України. Про це повідомило Міністерство юстиції. Вони, як і ув'язнені чоловіки, виявили бажання проходити військову службу за контрактом в обмін на умовно-дострокове звільнення. Жінки вже пройшли ВЛК та отримали згоду командирів військових частин на службу в конкретних підрозділах Сил оборони. Загалом понад 6 тисяч ув'язнених захотіли стати на захист України, майже 4 тисячі з яких вже на навчаннях. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Зараз з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю. Вітаю вас, доброго дня. Чи можете повідомити деталі, які, звісно, ми можемо розповідати на загал, про цих жінок, які служитимуть в силах оборони, їх семеро, можливо, їхня кількість збільшилася, тому що цій новині вже декілька днів. Що можете розповісти? Ну, давайте по порядку. Перш за все, згадаємо, що президент Володимир Зеленський підписав відповідний закон наприкінці травня. І сьогодні цей закон уже працює рівно 2 місяці. І ми можемо робити перші висновки, наскільки вдало чи невдало, з якою швидкістю, інтенсивністю проходить відповідна мобілізація тих, хто на сьогодні засуджений і відбуває покарання в СІЗО, і в спеціальних колоніях. Коли почалася відповідна мобілізація засуджених, то з боку жінок не виявлялося жодного бажання, по крайній мірі, ми не фіксували такого бажання вступати до лав ЗСУ. І ці перші 7 жінок, про які сьогодні, не сьогодні, а декілька днів тому повідомив Мін'юст, це справді перші такі контракти. Дійсно, отримана згода від командирів військових частин. Ці жінки, як і інші засуджені чоловіки, вони зараз поїдуть після того, як вони пройшли ВЛК і отримане рішення суду відповідне, вони поїдуть на навчання. Я нагадаю, що навчання проходить, як і для всіх, близько 2 місяців, і тільки після того, як вони пройдуть відповідне навчання, після 2 місяців вони поїдуть безпосередньо до спеціального підрозділу, де знаходяться ті, хто захищають нашу країну. Взагалі, зараз говорити про кількість безпосередньо засуджених, які вже поїхали після навчання на передову, трохи зарано, тому що якраз закінчується цей 2-місячний термін проходження навчання. І я думаю, що Міністерство юстиції, воно скоро може вже повідомити такі цифри. Коли ми ухвалювали відповідне законодавство, ми розуміли, що десь близько 20 тисяч знаходяться засуджених у в'язницях і знаходяться в СІЗО, ті, хто чекають відповідний вирок. І ми планували, що десь від 5 до 10 тисяч це та цифра мобілізаційного ресурсу, на який зможе розраховувати країна. І станом на сьогодні ми бачимо, що 3823 засуджених вже відправились з місця, де вони перебувають, відбуваючи покарання, відправились уже безпосередньо на фронт. Це така перша хвиля людей засуджених, які долучилися до Збройних сил України. Угу. Звичайно, ми очікуємо, що їх буде більше, тому що на сьогодні захист нашої держави, він потребує більшої кількості людей. Ну, а по жінках, тому що це було дійсно новиною, що 7 з них долучилися, чи є ще охочі серед них? Тому що, переважно ми навіть на фотографіях і відео ілюстративних до цих новин, ми бачили, що це переважно чоловіки. Чи жінки ще зголошуються йти до Сил оборони? Ви знаєте, я буквально місяць тому була в одній із колоній, і ми спілкувалися з ув'язненими. Якраз були присутні і міністр юстиції, і керівник профільного комітету пан Іонушас, були представники бригад, які займалися відповідним рекрутингом, і справді на цій зустрічі не було жодної жінки. І я думаю, що цей перший такий досвід, коли 7 вже жінок зголосилися і пройшли всі процедури, він і можливо для інших жінок, які перебувають у в'язненні, які знаходяться в колоніях, він буде таким позитивним досвідом, що вони також долучаться до лав Збройних сил України. А в них є можливість обирати серед певного спектру професій? Чи як це відбувається? Чи це йде за направленням для того, затребуваність певних підрозділів в тих чи інших професіях, спрямуваннях?
і відповідно їх цьому навчають. Як це відбувається? Коли ми створювали законодавчу рамку, то ми не розділяли перш за все, чи це будуть чоловіки, чи це будуть жінки. Можуть підписувати відповідний контракт і чоловіки, і жінки на рівних умовах. Потім, коли ми ухвалювали цей закон, ми надавали можливість, що екс-ув'язнені, вони зможуть працювати на різних посадах, починаючи від там сержанта, закінчуючи офіцерськими посадами, в залежності від того, яка в них кваліфікація, що вони вміють і яка буде потреба перш за все у Збройних сил України. Тому сказати зараз точно, чим саме будуть займатися ці жінки, я не можу. Я думаю, що командири військових частин, які надавали таку відповідну згоду, вони точно розуміють, до якої роботи в Збройних силах України ці жінки будуть долучені. Якщо говорити з приводу тих, хто перебуває в СІЗО, адже це саме місця тимчасового утримання до вироку, і днями ваш колега Роман Костенко висловився про можливість і для таких людей стосовно мобілізації. Це поки що на рівні обговорення, чи дійсно варто очікувати найближчим часом відповідного законопроекту від парламенту? На сьогодні є можливість мобілізувати тих, хто знаходиться в СІЗО, але кількість людей мобілізованих, які знаходяться в СІЗО, вона не є досить великою. Потрібно переглядати діюче законодавство, переглянути ще раз процедуру, яка дозволяє саме мобілізуватися тим, хто очікує вирок суду в СІЗО, і, можливо, там зняти певні бюрократичні перепони, надати більше можливостей, щоб ця процедура працювала не так повільно, і надавати можливості тим, хто знаходиться в СІЗО, долучатися до захисту батьківщини. Ну і ще одне, теж важливе для українського суспільства, це ймовірна мобілізація тих, кому не виповнилося 25 років. Чи обговорюється це зараз в стінах парламенту і які аргументи наводять парламентарі? Я скажу чесно, коли ми взагалі говоримо про мобілізацію і, наприклад, про ту ж саму мобілізацію про засуджених, коли ми ухвалювали відповідне рішення, для нас основою була думка Генерального штабу, основою була думка Міністерства оборони і, звичайно, парламент, він виконує всі-всі побажання тих людей, які відповідають в нашій державі за її оборону. Звичайно, на сьогодні мені невідомо, що така пропозиція обговорюється за ініціативи Генерального штабу чи Міністерства оборони. Я розумію занепокоєння українців стосовно того, що вік призовний може бути зменшений, але на сьогодні ви бачите, що ми використовуємо всі інші можливості, як то мобілізація ув'язнених, як такий активний добровільний рекрутинг, можливість обирати і військову частину, і бригаду, і долучатися до побратимів, служити там, де обирає людина, де вона більше хоче, для того, щоб використовувати наявний потенціал, щоб відбувався відповідний захист країни. Зрозумів. Пані Олено, дякую вам. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.